кажуть, що усі дороги ведуть у Рим. Але ви помиляєтесь. У Кам'янець-Подільський. Це історія маленького міста з великими проблемами. Це історія трьох різних людей – афериста, бандита та переселенця, але випадок втягує наших героїв в одну халепу. Це історія невдач та перемог. Історія, коли маленькі люди можуть вплинути на великі речі. Чи вдасться нашим героям вийти з цієї ситуації? Чорний Денис, Левчук Олександр, Баджак Сузян, Карапет. Художній фільм «Одного разу в місті на камені» у 2017 році.